Hello everyone! Я рада вас вітати на уроках англійської мови за підручником Будь на 2 клас. Вітаю вас на своєму каналі Forget Me Not. Сьогодні ми продовжуємо розбирати тему 7 My Body, моє тіло, Lesson 4, урок 4. Let's do exercise 1. Почнемо з справи першої. Listen, point and repeat. Давай з тобою послухаємо, вкажемо та повторимо частини тіла дівчинки. Face – face – обличчя. Що у нас знаходиться на обличчі? Cheek – щока, cheek. Lip – губа, lip. Йдемо далі. Arm – рука. Повністю рука від плеча до долоні. A hand – долонь вже. Отже, arm and hand. Пальчики на ручках мають назву fingers. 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 Leg – ніжка. Ніжка. Foot – стопа. Toes – пальчики на ніжках. Toes. Отже, запам'ятали. Fingers – пальчики на ручках. Toes – пальчики на ніжках. Повторимо ще раз. Face – обличчя. Cheek – щічка. Lip – губа. Arm – рука. Hand – долоня. Fingers – пальчики на ручках. Ніжка – leg. Стопа – foot. Toes – пальчики на ніжках. Fingers – пальчики на ручках. Toes – пальчики на ніжках. Let's do exercise 2. Listen and chant. Послухай, будь ласка. Neil has got a doll. У Neil є лялька. It is very nice. Вона дуже гарна. It has got a round face. Вона має кругле обличчя. And big blue eyes. І великі сині оченята. Its hair is dark. Її волосечко темне. Its ears are small. Її вушка маленькі. Nell likes her doll. Nell подобається її лялька. Most of all, більш за все, більш за все. Тепер я читаю ще раз цей віршик по одному рядочку, роблю паузу, а ти за мною його повторюєш, добре? Neil has got a doll. It is very nice. It has got a round face. And big blue eyes. Its hair is dark. Its ears are small. Nell likes her doll. Most of all. Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark, its ears are small. Nell likes her doll most of all, most of all. Отже, ми ще раз прослухали. Nell has got a doll. It is very nice. It has got a round face and big blue eyes. Its hair is dark, its ears are small. Окей, прослухали ми ще цю пісеньку навіть. Exercise 3, вправа 3. Listen and repeat, read. Продовжуємо вчитися читати англійською мовою. Буква сполучення OY читається як OY. Boy – хлопчик, toy – іграшка, Roy – ім'я хлопчика Roy, cowboy – ковбой.
Ковбой перекладається як пастух, хлопчик-пастух. Буква сполучення OI читається як oil. Ой, oil, олія, soil, земля, ґрунт, boil, варити, кип'ятити, foil, фольга. Повторимо ще раз, прочитаємо ці слова. Boy, toy, roy, cowboy, oil, soil, boil, foil. Прочитаємо зараз текст. Roy is a little boy. Roy – маленький хлопчик. He is a cowboy. Він – ковбой. He has got a nice toy. У нього гарна іграшка. Прочитай ще раз слова з цими буквосполученнями та повтори текст. А ми пограємо з тобою у гру на відгадування. У нас є три ляльки. Нам необхідно знайти спочатку ляльку з зеленими очима. Find the doll with green eyes. Знайди ляльку з зеленими очима. It's number three. Пограємо у цю гру далі. Find the doll with black hair. Знайди ляльку з чорним волоссям. It's number one. Find the doll with fair hair. Знайди ляльку з світлим волоссям. Number two. Find the girl, the doll in green dress. Знайди ляльку у зеленому, у зеленій сукні. It's number one. Пограй ще у цю гру самостійно. Звичайно, краще це робити у парах. Або з кимось з батьків, або з друзів, звичайно, або зі своїми однокласниками. Давай вказівки. Find the doll with. А твій напарник нехай їх виконує. Потім ви можете змінитися місцями, звичайно. Товариш твій буде тобі давати вказівки, а ти будеш їх вже виконувати і здогадуватися, яка ж ця лялька. Окей, okay. That's all for today. На сьогодні все. Не забуваємо підписуватися на канал Forget Me Not. Попереду ще багато цікавих уроків та розробок. А на сьогодні все. Goodbye. See you next lesson. Побачимося на уроці п'ятому.